Бовсиновський. Даніель, привіт. Сьогодні тренер був. Значить, починали ви непогано, рухались добре, але найголовніша проблема – швидше були суперники в кожному мікромоменті. І це якось впливало. Як ти вважаєш, як з цим боротися в подальшому? Вам ще доведеться зустрітися? І чого найбільше хвилює тренера та вашу команду в таких зустрічах? Насамперед хочу сказати, що насправді важко підібрати зараз якісь слова, бо плодючи поразка досить, але тим не менш, як і минулий раз, як і зараз, я все одно буду пишатися своїми хлопцями, і для мене вони все одно залишаються молодцями. З приводу гри, здається, трошки не вистачило фізики, як на мене, і може трохи злагодженіше був суперник. Тобто, я так розумію, це вже не перший турнір. Я так думаю, що не перше, особливо деякі гравці, так, хоча але треба питати. Це все буде напрацьовуватися. Комбінації фізика, паси, техніка, це обов'язково буде прописуватися. Я думаю, що на наступну гру ми вже підійдемо більш підготовлені, більш, не сказав би, що мотивовані, бо у нас зараз мотивація була хороша, але більш підготовлені підійдемо і сподіваюся, що вже наступна гра буде краще для нас. Бажаємо успіхів. Дякую. Дякую. Усі, Сергій, перемога. Перемога сіквела. Насправді, впевнено почали, потім трошки дали супернику забити. І мені здалося, що розуміючи те, що ви ввели в рахунку, ви там трошки собі дозволяли більше, ніж би дозволяли, якщо б була ситуація з більш сильним суперником. Які плани у сіквела на сезон? І чи спостерігали ви за таблицею, бачили, хто там є? Так, плани вже у хлопців боротися за перше місце. Ця гра, скажу, що вона якась простіше видалась, ніж попередня. Пару м'ячів все одно пропустили, не дуже обов'язково. Гарно, особливо перший, гарний удар вийшов, 8 номер, здається. А так, нам пощастило забити пару швидких голів, і далі ми розслабилися, і грали в своє задоволення. То для чого і прийшли на турнір. Ну, ми насправді бачимо у вас лідерів, тобто буде цікаво подивитися ваші ігри з лідером таблиці теж. По силам, сьогодні ж спекотно, у нас трошки Таїланду тут, як воно? Та я бачу, що дехто не міг підпити себе, там сьогодні. Саша, там, да, якось, можливо, треба вже знімати ці понеділок. Да. Ну, бажаємо успіхів, гарних перемог, дякую.